1 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 13 ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 5 районів зосередження живої сили та військової техніки рашистів. В новорічну ніч нанесено потужний удар по пункту дислокації особового складу рашистських окупантів в місті Макіївка на Донеччині. В будівлі місцевого ПТУ знищено приблизно 400 кацапів, ще близько 300 отримали поранення різного ступеню важкості. Інформація щодо втрат рашистів уточнюється. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Курськ пролунали вибухи. Постскриптум. Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження 31 грудня 2022 року районів зосередження живої сили та техніки рашистських окупантів на тимчасово зайнятій ними території Запорізької області. В районах населених пунктів Тарасівка, Басань, Пологи, Бердянськ, Токмак втрати рашистів склали понад 175 поранених ПСИ-головців, знищено 12 одиниць озброєння і військової техніки різного типу та склад боєприпасів Орди. Інформація щодо ліквідованих рашистських окупантів уточнюється.